Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Вітаємо вас, Сергію Івановичу. Дякую, дякую всім, всіх вітаю наших підписчиків. Що я вам хочу сказати? Сьогодні 27 січня 2022 року. Не 222, а 22 року. Для кого мати ніякого свята нема, а рівно 30 років тому назад семеро сміливих створили вільну профспілку машиністів в локомотивному депо Кременчук. Тому у мене сьогодні свято. Я якоби був перший головою цієї профспілки створеної. І вона, як ви бачите, до сьогоднішнього дня профспілка діє, процвітає, не скурвилася, і ніхто не скурвився, я нікому цього не дав. І захищає свій колектив надійно, тому що ви всі прекрасно знаєте. Хто були ці люди? Був я, був Ступаков Василь Павлович, Реженков Леонід був, Ноєвой Віктор був, Бутенко, Ільїн, Позивайло. Значить, ну я вам скажу, світла пам'ять тих, що вже немає, осталися я, Ноєвой, Ступаков і Реженков. Чотири чоловіка. Сьогодні вони прийдуть, ми з ними посидимо, відмітимо, значить, цю дату. Що я вам скажу? Ну, хто для тих, для хто хоче, хто захищати себе хоче. Перше я скажу, що треба бути чесними до себе і до всього, що навкруги вас. Коли ви будете чесними, ті лідери, які створюють профспілки, за вами підуть люди. Як мені раніше мої наставники говорили, будь попроще, за тобою підуть люди. Я завжди був простий, ви бачили мене. Я коли перед вами виступаю, я завжди з прибаутками, не показую, що я дуже грамотний і умний, не знаю, не треба бути умніє других, як мені казали, все. І люди за мною пішли. Уже за дві неділі, після того, як ми створили нашу профспілку з цими хлопцями, що я вам сказав, у нас було 525 чоловік членів, тому що ми ще до того займалися, боролися за людей, ще з 87-го року, я молодий пацан був, сюди прийшов після армії, побачив несправедливість, почав боротися, хлопці до мене примкнули, ми добивалися ще в роки Радянського Союзу справедливості. В першій забастовці колектив наш локомотивного депо Кременчук, яка відбулася 2 вересня 92-го року, мене підтримали 99,9 членів профспілки, членів колектива депо Кременчук. Це були вже діди, я був пацаном 28-річним, а діди, яким уже 55 було, вони всі взяли участь у цьому страйку. У мене сльози на очах появилися, значить. Ну, за все время 10% може добилися. Ну, понімаєте? Ну, не думайте, що ви схватите зараз усе і тому подібно. Були в нас, причасні ми були до створення і вільної профспілки машиністів України, і вільної профспілки залізничників України була моя ініціатива їх створити. Вони були ці організації створені, вони діють до цього часу. Вільну профспілку Південної залізниці створював я, навіть вільну профспілку міста Кременчука. Теж прийшлося мені створювати з товаришами, піднімати людей. Були в нас різні вільні профспілки міста Кременчука, навіть була профспілка УТОС, це люди-інваліди по зору, які створили профспілку, захищали в місті з нами свої права. Тому я вам скажу, не потрібно, значить, відчаюватися, чи як сказати, за все треба боротися. За все треба боротися. Дата, я ну, не знаю, кругла, ну дата вроді кругла, 30 років, це хорошо. Поздоровлення звідусіль поступають, приємно. Звичайно. Ну, будемо ми боротися. В першу чергу я буду всім скажу, я буду боротися за свій колектив. Буду боротися за свій колектив. Я старався вас всіх підняти в Україні. Але ви думали, що хтось за вас щось рішить. Зрійте, будь ласка, створюйте і боріться в місті з нами. Може, щось вийде. Тому що все потрібно брати. Ми зараз працюємо не то, що в дикому капіталізмі, це зрозуміло. Ми у безпреділі працюємо на Україні. Безпреділ є таке слово, знаєте що? І якщо ви не будете боротися всі за це, то нічого у вас не вийде. Ну, своїм членам профспілки Депо Кременчук,
Я побажаю щастя, здоров'я, щоб всі були в достатку, щоб не падали духом, тому що в нас це перша організація, на яку дивляться всі. Колектив, який не боїться нічого, який може за себе постояти, який уважають, поважають, значить, не тільки на низу, а вже і вверху поважають депо Кременчук. Для інших добивайтеся, включайтеся, приєднуйтесь до нас, допомагати ми вам будемо. Я поздоровити хочу тих ветеранів наших, які вже на пенсії давно. Ну, багатьох уже немає, світла їм пам'ять. Також колектив своїх бухгалтеров, юристів наших, юрисконсулів, ті, що пенсіонери, що працювали в нас уже у профспілки в нашій. Всього вам найкращого побажаю. Ну, головне – здоров'я. Боріться, поборете, нам Бог помагає.